Fashion ризик завжди є, бо ти створюєш продукт, який має бути цікавим зараз, і якщо цей сезон ти не зацікавив когось, твій бізнес відкатується назад. За кожним успішним дизайнером стоїть тихий, скромний інвестор. Яка сума інвестицій потрібна для запуску успішного бренду? Якби ви запросили сьогодні не мене, а, наприклад, Руслана Вагінського, прекрасного українського дизайнера, який створює капелюшки, він би вам сказав, що йому була достатня 50 євро, які позичила йому його бабуся. А якби ви зараз захотіли зробити колекцію і заробити на ній, то ваша інвестиція до вас би повернулася тільки через рік. Китай вперше заговорив, вони хочуть імпортувати хороші якісні товари для своїх мільярдів. Хто достойно возглавить журнал «Vogue Україна»? Мабуть, найважливіше, щоб це була людина, яка закохана в світ фешн, в першу чергу, ну і абсолютно порядна. Ярослав, як створити косметологічний бренд з нуля? Давайте. Це, на самом деле, дуже така популярна тема зараз. І в основному, знаєте, як приходять люди з горячими глазами і говорять: «Я хочу». Стоп, ты готов? Да, я готов. Вот, а на самом деле необходимо понимать, что этот процесс не такой простой, и никто за тебя ничего делать не будет. Бытует мнение, что по некоторым исследованиям, что украинские мужчины – самые неухоженные мужчины в Европе. В ответ на это вы выпускаете линейку мужской профессиональной косметики. Бытует мнение, что украинские женщины – самые прекрасные в мире. Это безусловно. И вот это вот безусловно. Мужская красота и мужская ухоженность, она в первую очередь в руках женщины. Дорогие друзья, сегодня вы смотрите блог Beauty Life о том, как жить и работать в красоте. Сегодня у нас в гостях основатель и глава оргкомитета «Украинская неделя моды» Ukrainian Fashion Week. Здравствуйте, Ирина. Добрый день. Годовой оборот индустрии моды составляет сотни миллиардов долларов. Что вы скажете про развитие индустрии моды в Украине? Это бизнес? Ну, безумовно, бізнес. І річний обіг, який ви назвали, це мова йде про весь світ. В Україні, на жаль, частина цього бізнесу знаходиться в тіні. Фешн-бізнес – складний бізнес. І насправді, якби всі тіньові наші схеми, які є, особливо ми знаємо от Харкові, да, в Одесі і так далі. Якби всі ці компанії, які працюють насправді в тіні, вже дуже давно вийшли зараз на ринок офіційний, то звичайно ми могли би також говорити про значний обіг. Зараз говорити про значний обіг фешн-бізнесу дуже, на жаль, рано. Але в принципі легка промисловість, яка включає в себе і взуття, і текстиль, і тканини, і їх виробництво, і так далі. Все це достатньо непогано і достатньо перспективно. Нам треба пам'ятати, що ми таких два важливих аспекти. Перше, що ми живемо в країні з хорошими традиціями і хорошим таким минулим легкої промисловості. Не будемо згадувати тут ці складні радянські часи, але тоді насправді легка промисловість в Україні достатньо успішно розвивалась. І другий нюанс. Ми живемо з вами в жіночій країні. В країні, де більше 50% населення – це жінки. І для нас просто необхідні такі красиві, чисті, надихаючі робочі місця, а легка промисловість і фешн-індустрія, вона саме і дає такі робочі місця для жінок. Ірина, у нас є такі звісні імена, як Іван Фролов, Катя Сільченко, Світлана Бєвза, Лілія Пустовіт. Це ті дизайнери, яких покупають іноземні байери. А ви можете назвати 10 молодих дизайнерів, которых, по вашему мнению, ждет большое коммерческое будущее? Мені дуже сподобалось, як ви назвали дизайнерів. Ви прям дуже красиво зробили такий зріз
таких хвиль дизайнерських. Іван Фролов – представник достатньо молодого покоління, його торговій марці 5 років. Для бізнесу, можливо, це і хороший термін, але нам не можна забувати, що самому Іванові 23 роки, він дуже молода людина. І я вам скажу, що світових таких аналогів, коли достатньо успішні бренди очолює дизайнер, яким до 25 років, дуже-дуже мало. Потім ви назвали Світлану Бєвзу, а це вже трошечки інша хвиля. Це хвиля от Світлана Бєвза, Лілія Літковська, Саша Канєвський, Ксюша Шнайдер, Крістіна Бабкова. От я можу дуже-дуже довго говорити, тому що це була дуже така впливова і дуже серйозна хвиля молодих дизайнерів, які вплинули фактично і своєю кількістю, і якості своєї роботи на створення фешн-індустрії в Україні. Це дизайнери, які б вже прийшли в цей бізнес, знаючи, як він побудований, знаючи, як працює світова система фешн-бізнесу. І тому їхній успіх був яскравим і був достатньо швидким. Ну і останньою ви назвали Лілію Пустовіт, представник. Я знаю, ви дружите багато років. Так, ми дружимо, ми товаришуємо. І Ліля якраз представник тих, хто починали цей бізнес. Дуже складний в Україні. Фактично, якщо таланта в них вистачало, Лілія Бустовіт, Таня Земськова, Олена Ворожбіт, Вікторія Гресь, Олексій Залевський, Віктор Анісімов. Оце таке одне покоління, дуже-дуже серйозне покоління дизайнерів, які і створили це підґрунтя, і створили врешті-решт можливість далі молодим дизайнерам рухатися трошечки швидше і трошечки легше. Відповідаючи на ваше, Кать, питання, хочу сказати, що і те. Безумовно, і от момент такої гордості і такого патріотизму, він присутній після першої революції, після другої, ми вже дві революції пережили. Але є ж і об'єктивні якісь речі, коли, от я це називаю дуже просто, коли кількість переростає в якість. У нас навпаки, коли якість переростає в кількість. Коли якісний продукт, і про це якісно говорять постійно, дай Бог здоров'я нашому шоу-бізнесу, нашим телевізійним зіркам, які підтримували завжди українських дизайнерів, завжди носили їх, завжди пропагували цей одяг, розказували, як це красиво, як це комфортно, як це ефектно, куди Катя Осадча поїхала і хто її там запитав на рівні, я не знаю, там просто Кайлевського двору, да, що це у вас за капелюшика, а це виявився капелюшок Ларіси Лабанової і так далі, і так далі. Ці всі історії, вони просто накопичувалися і разом з якістю українських дизайнерів і їхньої роботи, і разом з популярністю українських дизайнерів за кордоном, це просто нарешті прорвало цю плотину. В ежегодном отчете консалтинговой компании McKinsey и The Business of Fashion назвали 2018 год, точно скажу, начало новой эры азиатского рынка. В ответ на это вы везете наших дизайнеров на ключевую выставку Азии, ориентированную на импорт. Как вы откомментируете это? Я не думаю, що прямо відповідь на звітну статтю Business of Fashion. Але скажу чесно, що східні ринки, в принципі, всі дуже швидко розвиваються. І якщо ви знаєте, ми навіть встигли на дві події. Ми були на Токійському тижні моди з презентацією українських дизайнерів. І потім ми були в складі великої делегації від України на українському стенді в Шанхаї. На імпорт дійсно, це виставка імпорту, що надзвичайно важливо і цікаво, тому що Китай вперше заговорив про те, що вони не хочуть завоювати весь світ своїми товарами, а нарешті вони хочуть імпортувати хороші якісні товари для своїх мільярдів співвітчизників. Але тут там ще залишився Сеул, якщо чесно, і тоді все буде взагалі прекрасно. Але я вам скажу, що всі такі події виникають, насправді вони якимось чином йдуть паралельно. Давайте поговоримо про деньги. Є мнение, що за кожним успішним дизайнером стоїть тихий, скромний інвестор. І як ви думаєте, скільки, яка сума інвестицій нужна
для запуска успішного бренду? Якби ви запросили сьогодні не мене, а, наприклад, Руслана Вагінського, прекрасного українського дизайнера, який створює капелюшки, які продаються зараз по всьому світу більше, ніж в 100 магазинах, він би вам сказав, що йому була достатня 50 євро, які позичила йому його бабуся. Насправді не всі дизайнери, далеко не всі дизайнери в Україні, де і в світі. Вони мають якісь великі інвестиції. Я, можливо, повторюся, але ви мене вибачите за це. Фешн-бізнес дуже красивий, але це довгі гроші. Красиві, чесні, дуже приємні, тому що це і не тільки бізнес, а й мистецтво. Але вони довгі, і не всі готові чекати, поки ці гроші обернуться. Якби ви зараз захотіли зробити колекцію і заробити на ній, то ваша інвестиція обернулася б до вас, бо повернулася тільки через рік. Але насправді ці гроші би не повернулись, тому що ви б вклали їх в нову колекцію. Це якби ви вирішили потім закрити справу. Год – це дуже швидко, в бізнесі ми на 3 роки розраховуємо. Я маю на увазі от конкретно одна колекція. От ви вирішили її створити от з моменту, коли ви прийняли таке рішення і вклали гроші в її покупку тканин, в створення цієї колекції, в показ цієї колекції, в отримання замовлень і в продаж, то от на це б у за вас пішов. За год був би возврат інвестицій, перших. Сколько нужно? Первое, якби ви вирішили припинити. Прекратить, да. Да, а тому, если... якщо всі дизайнери рухаються далі, то це все, да, достатньо складно. Ну, окей, а сколько тогда нужно будет времени, чтобы, ну, сделать такой бренд, который бы приносил уже тебе на постоянной основе какие-то дивиденды? Комусь треба було 3, комусь 5 років, хтось ішов до цього набагато довше, але я хочу вам сказати, що фешн – ризик завжди є. Бо ти створюєш продукт, який має бути цікавим зараз, і якщо цей сезон ти не зацікавив когось, твій бізнес відкатується назад. Він просто має відкотитись. Це продукт, який не може бути довго на складі. Це продукт, який фактично живе півроку. Якщо ти вистрілив і твоя колекція сподобалась і байерам, і пресі, тому що преса дуже піднімає продаж своєю активністю і своєю увагою. Значить, сезон буде вдалим, ти отримуєш багато замовлень, ти багато продаш одягу в своїй колекції, розтиражуєш її, і гроші до тебе повернуться, і, можливо, це вже буде з тим невеличким плюс, який ти можеш не забрати ще, але ти принаймні можеш розвинути свій бізнес. Ти можеш або покращити виробництво, або вкласти гроші в нові технології, або краще за все вкласти гроші в новий, більш підготовлений, більш професійний, досвідчений персонал, що дуже важливо для України і для нашого бізнесу. Я так рада, що ви вжили це слово «майбутнє», щоб ми говорили все-таки, що наше майбутнє – це і вміння переробляти сміття, яке ми залишаємо за собою. І навіть якщо це не сміття, а прекрасні і красиві твори українських дизайнерів, і не тільки українських, нам треба навчитись носити їх довго, і нам треба навчитись їх переробляти. На чому зарабатує українська неділя моди? Це продажа реклами, вход для дизайнерів, спонсори. У тижня моди, насправді, у всіх тижнів моди світу є точно два джерела доходів. Це внески дизайнерів і це робота з партнерами. Партнери тижня моди, які фінансують свою участь в тижні моди, а ми гарантуємо, що це вдале маркетингове, вдале фінансове вкладення, да, і вдале маркетинговий хід. Пропорції цих двох внесків, двох розмірів внесків, вони в кожній країні насправді різні. І якщо Ukrainian Fashion Week відноситься до тієї частини тижнів моди, які більше живуть все-таки за рахунок партнерів,
то є теж ні моди, у яких більше частка це внесок дизайнера, і це внесок може бути там 20 і 30 тисяч євро, наприклад, а вартість всього шоу повністю сягає 100-150. Ми не кажемо про кутюр, да, тому що там може і мільйон буде вкладено в то чи інше шоу. А какое процентное соотношение вклады дизайнеров и партнеров в Украине? Важко сказати, тому що все-таки це трошки в компанії не моя функція. У нас є для цього продюсери, продюсерський відділ, який над цим працює. Ну, я би сказала, що десь 60-40, 60% партнерських внесків і 40% дизайнерські. Ну, я думаю, що там, ну, з якимись ще все-таки не десятками процентів, а одиницями все-таки я помилилась, але приблизно так. І хочу сказати, що ми робимо не тільки Ukrainian Fashion Week. Треба пам'ятати, що Ukrainian Fashion Week все-таки це компанія і це структура, яка живе цілий рік. У нас є національний конкурс молодих дизайнерів з 2000 року, міжнародний конкурс молодих дизайнерів, International Young Design Contest. Ми організовуємо національну премію в галузі моди, ми робимо проєкти спільно з Film UA, прекрасний фестиваль фешн-фільмів. Тобто все це, така кількість проєктів, яка відбувається протягом року, інколи їх буває там і 8, і 9 проєктів протягом року, вона дозволяє нам, ну, якщо не заробляти гроші, то хоча б мати обігові кошти для того, щоб ми могли існувати і розвиватися. В що ми вкладаємо? Вкладаємо в основному в молодих дизайнерів. І от конкурс молодих дизайнерів – це для нас таке абсолютно… Щоб, як так сказати, щоб нікого не засмутити? Це збитковий проєкт, але… Ну, як стартап, як відбор стартапу. Це інвестиційний проєкт. Боже, дякую, Катя. Це прекрасний інвестиційний проєкт. Нових дизайнерів утверджуєте ви, що люди, які проходять approve, ну, утвердження, що так, да, ви можете участвувати в Українській неділі моди. Ну, не тільки я, зі мною ще працює в цьому напрямку Олександра Кокуріна, це наша голова департаменту по роботі з дизайнерами. Але я вам скажу, є деякі люди, яким я дуже довіряю. І якщо мені, наприклад, зателефонує Ліля Пустовіт або Вікторія Зубенко, наш дуже відомий постановник, людина з вищою музичною освітою, яка все-таки частину свого життя присвятила фешн, і от вони скажуть: «Ір, є такий класний дизайнер, чесно, я їм повірю». І їхнє слово для мене багато важить. Цієї осінню була скандальна історія з глянцевим журналом Vogue, плагіат на страницах журналу Vogue. И такая резонансная была ситуация, на которую обратили внимание даже те, кто не интересуется фэшн, глянцем. И это обратило внимание, кстати, многих людей на глянцевое издание. У меня к вам вопрос. Если вам предложат возглавить журнал Vogue, вы согласитесь? Нет. Я уже працювала видавцем и главным редактором двух журналов, и я вам можу сказати чесно, по секрету, да, треба казати, що як тільки я зрозуміла, що я не можу поєднувати ці дві важливі справи, я керівництво Ukrainian Fashion Week і керівництво редакції журналу, і я пішла із журналу, мої справи в Ukrainian Fashion Week пішли набагато краще. набагато швидше. Так, справа не тільки в тому, що я особисто могла приділяти більше уваги цій важливій справі, а справа в тому, що моя позиція, що ти маєш, ну, все робити найкраще. Я ніколи не роблю того, що я не роблю найкраще. Робити ідеально, абсолютно гарно дві справи такі серйозні – це насправді дуже-дуже важко. Модне іздання підтримує українських дизайнерів, це безусловно, але як складно дизайнеру
попасть в модный глянец или в топовое издание? Просто в глянец, топовые издания, в онлайн топовые программы. Это должны быть связи, это... Что должно быть для этого? Ну, насправді твоя колекція має вразити. В журналах, на в сайтах, які присвячені фешн, не тільки в Україні, в усьому світі працюють фахівці високого рівня, які здатні зрозуміти, що перед ними шедевр. І тоді вони із задоволенням і для успіху свого видання будуть з тобою працювати, публікують інформацію, публікують фотографії тієї чи іншої колекції. Якщо ти не створив шедевр, то є звичайні маркетингові такі напрацювання, що важливо, куди ти хочеш, в які журнали, далі ти можеш в який журнал або на який ресурс, давайте так, медійний ресурс. І далі ти вже рухаєшся двома шляхами, або ти купуєш офіційну там рекламу, або ти створюєш якийсь піар-привід, який є дуже цікавий. І, до речі, це крок такий зараз дуже популярний, дуже правильний, наприклад, колаборації. Дуже багато дизайнерських брендів створюють колаборації з зірками, зірками шоу-бізнесу, або зірками кіно, або зірками телевізійними, або об'єднуються між собою для того, щоб створювати якісь дивні продукти, такі, які не очікує ринок. І це дуже добре працює. Це завжди така інформація, яку всі хочуть мати. І якщо дизайнери виводять на подіум хлопців, моделей з дітьми в руках, на руках, вагітних жінок, літніх моделей, значить, ти розумієш, що цей тренд на те, що сім'я важлива, треба думати про сімейні цінності, і треба спрямовувати і свій бізнес також на обслуговування сім'ї і сімейних цінностей. Це правильно. І ці знаки можна считати із подіуму також. Світ зараз настільки демократичний, світ настільки зараз гуманний має бути от за людину, для людини, що такі зовнішні прояви цього гуманізму, ну, наприклад, дати можливість жінці в 60 або в 70 років, якщо вона гарна і в хорошій формі, вийти на подіум або відзнятися в фотосесії. Я думаю, це просто необхідно для того, щоб ми були гармонійними. Ми спокійно, ми з вами, і молоде покоління, менше, молодше за нас спокійно себе почувало. Ми маємо бути такими, маємо бути відкритими до будь-яких проявів індивідуальності. Благодарю, Ірина, і я хочу сказати свою любимую фразу. Говорять, що в історії величественний той, хто задав направлення. Ви, безусловно, задали направлення фешн-індустрії України. Спасибо вам большое. Ірина, спасибо большое за столь інтересну беседу. Напоминаю, что вы смотрите программу Beauty Life о том, как жить и работать в красоте. И наш сегодня гость Ярослав Процько. Давайте разберем, как создать косметологический бренд с нуля. Давайте. Это на самом деле очень такая популярная тема сейчас. И в основном, знаете, как приходят люди с горящими глазами и говорят: Я хочу. Стоп, ты готов? Да, я готов. Вот, а на самом деле необходимо понимать, что этот процесс не такой простой, и никто за тебя ничего делать не будет. Что необходимо сделать? Я не буду, наверное, там сильно вдаваться в этапность этого всего и так далее, но по большому счету, что необходимо будет сделать, если у вас, конечно, есть много денег, то, безусловно, вы можете попросить кому-то обратиться, скажем так. Это брендинговое агентство, то есть вам же необходимо, если вы хотите производить свою продукцию, вам необходимо создать бренд, прописать его концепцию, прописать стратегию, вывести ассортимент этого бренда, сформировать какой-то там пул каналов коммуникации,
торговую стратегию в том числе необходимо проработать, многое-многое другое. С каждым годом, безусловно, шанс сделать это все безболезненно, он становится меньше и меньше и меньше. Потому что рынок насыщается все больше и больше, поэтому как бы выгребать, скажем так, в более конкурентном рынке становится сложнее. Вот, ну, это часть, да, то есть мы сейчас говорим про маркетинг. Дальше необходимо найти фабрику-производителя. После этого необходимо разработать средства. Если разработать средства, то вам необходимо написать техническое задание, что вы хотите видеть. Да, то есть вам разработают средства, но после этого вам необходимо будет самостоятельно их протестировать и понять, насколько они подходят вам с точки зрения того эффекта, который вы ожидали от них. Что значит самостоятельно протестировать? Ну, если вы хотите... Я протестировала. Но в любом случае вам не дадут средства и скажут, они обладают таким-то эффектом, вот, готово к производству. То есть нельзя написать там, я хочу такое-то средство, и оно с первого раза у вас получится. Вот, потому что иногда доработки там рецептур, ну, у нас, наверное, некоторые рецептуры мы разрабатывали там даже больше года. А тестируете ли вы на себе? Да. Я больше скажу, моя мама пользуется исключительно там, косметикой бренда Pierre Cosmetics. Вот, поэтому тут с гордостью могу ответить. Мама, правда, не очень публичный человек, она не любит, там, скажем так, какие-то, я постоянно прошу, там, мама, давай сфотографируемся. Она говорит, нет. Но при этом, да, конечно же, мы тестируем на себе, и я, наверное, один из первых, который это наносит на кожу. А дальше вам необходимо... До продать еще не дошли. Вот, вам необходимо найти упаковку, которая вас устраивает, протестировать эту упаковку, потому что это вроде бы кажется, да, что там можно взять любой флакон и в любой флакон нанести любое средство. А существует масса тонкостей. Да, то есть это консистенция этого флакона, насколько она подходит под эту баночку, либо там средство с дозатором, либо что-то еще. И у нас случались истории, когда... низкомолекулярная и высокомолекулярная гиалуроновая кислота, вроде бы там же размеры в дальтонах измеряются, в килодальтонах, но при этом при распылении они ведут себя абсолютно по-разному. То есть это все вещи, тонкости, нюансы, которые необходимо проходить и, скажем так, переживать собственным, скажем так, организмом, телом, душой, никто не подскажет. Ну, потому что есть много тонкостей, но невозможно знать все. Вот, это что касается упаковки. Дальше необходимо же разработать еще дизайн, еще необходимо найти поставщиков этой упаковки, привезти эту упаковку. А дальше есть еще упаковка коробки, в которую вкладывается непосредственно флакон или баночка. А еще вам необходимо написать описание этой продукции, для того, чтобы клиент смог почитать и понять, какое предназначение этого продукта. Разработать сайт, поделить продукты по линейкам, произвести продукцию. И тут начинается самое главное – это продать. Вот, собственно говоря, тоже как бы нелегкий труд, и, безусловно, это, наверное, вот то, что я сейчас рассказал с точки зрения запуска собственного бренда, вот, то это, наверное, там 10% усилий, которые там, наверное, даже меньше, да, которые ты прилагаешь уже в дальнейшем для того, чтобы продать и сделать этот бренд популярным. Тем не менее, азиатская косметика здорово дает классную цену. Практически это демпинговая война. А есть ли какая-то стратегия у вас, как с этим работать? То есть все-таки, не будучи достаточно образованным клиентом, чаще всего я сделаю выбор между дорогим и дешевым продуктом. Есть более дешевый продукт. И более дешевый продукт предлагают азиатские бренды, корейские, как минимум корейские бренды. Ну, безусловно, цена имеет значение. Никто не может это отрицать, и на каждый товар есть свой покупатель. Мне кажется, что если говорить о борьбе с дешевыми косметическими брендами, то в первую очередь необходимо заниматься образованием конечного потребителя, который должен понимать, что в себестоимости косметической продукции, безусловно, лежит несколько вещей. Это активные компоненты, это, безусловно, упаковка, это, безусловно, там, коробка, это, ну, то есть мы сейчас говорим там о физическом продукте, без маркетинга, без всего остального, да, вот, это логистика в том числе. И если мы говорим о брендах, которые производятся локально, либо где-то недалеко, да, то, ну, возьмем для простоты просто бренды украинские, например, да, и бренды импортные. Да, то мы проговорили про логистику, мы проговорили про упаковку, коробку, и, ну, то есть про украинский, например, бренд. Да, то есть он исключает из своей себестоимости ряд определенных затрат.
Это логистические затраты, которые довольно существенно несут, скажем так, весомый вклад делают в себестоимость продукции. Вот. Это таможенные платежи, которые также, в принципе, влияют на продукцию. И многое-многое другое, что связано, скажем так, с транспортировкой, получением дополнительных документов и так далее. И вот, к чему я веду? Я веду к тому, если мы говорим о том, что есть какой-то бренд, который довольно недорогой, привезен издалека, то стоит задуматься о его качестве, о свойствах самого продукта, который лежит внутри. Ярослав, сегодня тенденция онлайн-продаж настолько сильно и стремительно растет. Если взять продажи домашнего ухода PL Cosmetics, в каком процентном соотношении онлайн-продажи домашнего ухода и продажи через косметологов? Онлайн-продажи и продажи через косметологов, я бы, наверное, сказал, сейчас я вам скажу практически точно, я думаю, что 50 на 50. Вот. Но не забываем о том, что эти же онлайн-продажи тоже делятся на разные продажи. А это продажи нашего интернет-магазина и продажи сторонних интернет-магазинов наших партнеров. Вот. И, безусловно, мы говорим о том, что для того, чтобы пользоваться профессиональной косметикой, вы можете приобрести ее где угодно, но изначально вы должны проконсультироваться со специалистом-косметологом. Вот. Поэтому здесь есть несколько путей. Безусловно, самый простой путь заключается в том, что источником консультации должен быть врач-косметолог, который назначит тебе определенные средства, которые ты сможешь приобрести потом в любом месте. Но очень важный момент, безусловно, простроить эту цепочку взаимодействия от косметолога до места продажи, для того, чтобы косметолог все-таки, скажем так, знал, что клиент приобрел ту косметику, которую он ему назначил. Вот. И таким образом все были довольны, и все были, скажем так, в безопасности. Вот. Но если говорить о диджитализации, то есть она сейчас проникает во все, скажем так, места, там, во все сегменты нашего мира, жизни, вот, и тяжело сказать, куда она еще не проникла. Поэтому мне кажется, что такие там банальные простые инструменты на данный момент, да, там, как я не знаю, Skype, Viber, фото и так далее, они отчасти позволяют реализовать дополнительную консультацию клиента. Вот. И я думаю, что рано или поздно уверен в том, что мы все-таки найдем идеальный инструмент, который позволит осуществить этот онлайн-взаимосвязь косметолога с конечным клиентом для назначения, правильного назначения препаратов. А не обижается ли косметолог, когда вы говорите, что важно, чтобы клиент, неважно, где он купит, важно, чтобы он получил рекомендацию грамотную? Да, я клиент, я получил рекомендацию, я пошел, купил в другом месте. Угу. И косметолог как бы остался без заработка. Не обижаются ли косметологи на это? А почему косметолог останется без заработка? Например, в нашем случае косметолог не останется без заработка. Образно, я получил рекомендацию косметолога. Записал на бумажке, пошел домой и на сайте MakeUp купил косметику. Такой вариант возможен. Во-первых, мы все знаем о том, что есть такая замечательная платформа, как Subj, которая позволит косметологу не потерять эту прибыль, потому что самые выгодные и самые, скажем так, приемлемые цены и самый там хороший сервис с точки зрения профессиональной индустрии – это непосредственно сервисы профессиональной индустрии, одним из которых является компания Subj. Поэтому человеку всегда будет выгоднее приобретать эту косметику, например, по прямому назначению косметолога через такую платформу. С нашей стороны у нас действует подобного рода, скажем так, система взаимодействия, в которой косметолог никогда не потеряет своего клиента. Бытует мнение, что по некоторым исследованиям, что украинские мужчины – самые неухоженные мужчины в Европе. В ответ на это вы выпускаете линейку мужской профессиональной косметики. Бытует мнение, что украинские женщины самые прекрасные в мире. Это безусловно. И это безусловный факт. Если говорить про украинских мужчин, то мы же видим, да, насколько хороший сейчас важный и очень сильно набирающий обороты тренд ухода за собой. Это и спорт. Да, то есть это там и, я не знаю, и разные там увлечения там, около спорта в том числе. Там, это тренд заботы триатлон, о себе. Да, тренд заботы о себе. Безусловно, мне кажется, что украинские мужчины в этом направлении продвинулись очень сильно. И мы просто считаем, что украинские мужчины тоже должны обладать возможностью доступа
безграничного к профессиональному косметическому уходу. Вот, поэтому мне кажется, что ни в коем случае я не соглашусь с тем, что украинские мужчины самые неухоженные. Ну, то есть ни в коем случае. Мне кажется, что они самые там прогрессивные и быстро развивающиеся в этом направлении. Вот. Но тем не менее, безусловно, мужская линия должна быть. Вот. Но мне кажется, что мужская красота и мужская ухоженность, она в первую очередь в руках женщины. Вот, потому что если спортом мы научились заниматься, да, там, я не знаю, там, расчесываться, там, в барбершопы ходить и так далее, да, то вот выработать привычку регулярного ежедневного ухода, наверное, вот... Должна мама. Либо мама, да, либо уже там жена, любимая там девушка и так далее. Ну, в принципе, возможно, и мать это сделает. Ну, почему? Мама учит ребенка чистить зубки. Да. Наверное, она может научить мальчика пользоваться косметикой. Девочку она точно пользуется. Мы сегодня, мне кажется, живем в таком... сегодняшний менталитет, что мальчик, мажущийся кремом там, в школьные годы, его так, типа, подозрительно к нему относятся. Я бы, ну, и наш сегодняшний менталитет, он не позволит привитию данной привычки мамой. А мне кажется, на не все... Не соглашусь. Ну вот. Катерина не согласна. Мне очень хотелось сказать, что мы первая среди профессиональных украинских брендов, которые выпустили мужскую косметику. Да, вы первая. Спасибо, Ярослав. У вас прекрасная сверхзадача у компании. И мы желаем вам процветания, развития и обязательно выхода на международные рынки, чтобы мир узнал Украину через красоту и через нашу профессиональную прекрасную косметику. Благодарю вас за то, что пригласили. Спасибо большое.